Бажаю здоров'я. 13 вересня 2024 рік, п'ятниця, і у нас огляд бойових дій на Кліщівці, Часів Яр та інших напрямках. Історія, яка заслуговує на зйомку художнього фільму, та продовження історії по роботі поліції у зоні бойових дій. То додивіться це відео до кінця, буде дуже цікаво. Поїхали! Кліщівський напрямок. На цьому тижні ворог наростив свої атаки застосуванням броньованої техніки, і у нього є невеличке просування. Це південь від Кліщівки у сторону Іванівського, там у нього є невеличке просування. А так по лінії фронту у нас без змін. У ворога було декілька атак застосування броньованої техніки. Лише одна атака у нього пройшла так, що ми цю техніку не підбили. Була одна БТР, вона заїхала, вигрузилась і швиденько по неї ми не влучили. Інші атаки повністю були відбиті, техніка та жива сила знищена. Сьогодні ніч пройшла більш-менш спокійною. Там троїх забаранили підарів дронами камікадзе. У нас тут такі кровожерливі підрозділи Black Raven, Signum, 3-й БАТ. То вони, якщо бачать якийсь рух, то, як кажуть, бачу ціль, не бачу переград. І пофіг, що там чи дощ іде, чи РЕБ працює, вони добиваються свого і ворог просто знищується. Історія, яка трапилась на Кліщівському напрямку, була на тому тижні така ситуація, що ворог атакував одну з наших позицій, наші відбивались, їх евакуювали, але одного солдата не дорахувались і його вже як 2 дні вважали безвісті зниклим. Але коли наші дрони-розвідники літали, вони такі під розбиту беху ворожу такі підлітають, дивляться, там якийсь рух. Думали, що там росіянин якийсь там сидить. Коли бачать, то свій. Він показує, що дайте води, то йому дроном скидують воду, радійку. І виясняється, що він легко поранений, але він може пересуватись тільки на четвіреньках. Не знаю чому, це ми потім, може, ще вияснимо. І йому вже там їжу, все дали і почали проводити для того, щоб він повернувся к нам на базу. Але ворог там трошки просунувся і потрібно робити велике коло таке для того, щоб не проходити саме там, де засів ворог. Плюс ускладнювалося тим, що дуже багато ворожих FPV саме в цьому районі було. То прийнято було рішення пересування тільки вночі. Саме у цього солдата був підерський ще плащ, який не бачить тепловізор, то вночі він на четвереньках проходив, постійно йому скидували їжу і воду, показували, куди йти, коригували його. Він, так можна сказати, повз майже тиждень. То, я не знаю, це як у радянські часи про Мірєсєва була, то про цього солдата теж потрібно зняти фільм. Він дійшов, все гаразд, він зараз у лікарні, відновлюється. Дуже хочеться зняти про нього, саме у нього інтерв'ю взяти. Якщо це в мене вийде, то обов'язково це зроблю. Часів Яр. Лінія фронту не змінилась, постійно йдуть атаки ворога, але наші хлопці вправно стоять в обороні і відбивають усі атаки. То там у нас без змін. Костянтинівку постійно криють каби та стволка. То всім обережно, не треба вештатись по місту, тільки військові по справам. Я кажу ще раз усім мешканцям, які живуть у Констахі, то треба все-таки виїжджати. Торецьк. Більш-менш вдалося
трошки стабілізувати ситуацію. На деяких напрямках навіть вдалося контратаками відтіснити ворога, але я ще раз кажу, це позиційні такі бої, то сьогодні ми їх відкинули, завтра вони просунулись. То ситуація там залишається важкою. По Нью-Йорку там ситуація не змінилась з минулого тижня, там ворог не може далі просуватись. Покровський напрямок. Ситуація там залишається теж дуже важкою та напруженою. Ворог в декількох місцях мав просування, але під Селідово наші хлопці відкинули ворога за залізничну колію та закріпились там. То на деяких відрізках ми маємо успіх, а на деяких і ворог. То неможливо тут щось розповідати, хто має перевагу. Але ми точно знаємо, що ворог має перевагу як у живій силі, у резервах, снарядів, авіація, все у нього є, і він кидає саме на цей напрямок усе, що в нього є. Саме місто Покровськ постійно обстрілюється як і стволкою, і градами, і кабами. То там теж рекомендую всім евакуюватися, бо то біда буде. І як обіцяв, розповім продовження історії про поліцію з приводу зупинення нашого солдату, що в нього не пристебнутий ремінь безпеки. Зі мною зв'язалось керівництво Дружківської поліції і попрохало зустрітися для того, щоб уточнити по цій ситуації та виявити, який це був патруль. Я з собою взяв побратима, якого зупиняли, і поїхали. Я на 100% був впевнений, що будуть прохати видалити відео та чи написати якесь пояснення, ну, як люблять у нас деякі служби робити в Україні. Нас зустрів начальник Дружківської поліції, дуже чемно та ввічливо сказав, що він на цій посаді 2 місяці, і він по максимуму намагається реагувати на всі зауваження по роботі поліції, щоб все було законно, так як він вимагає від своїх підлеглих робити гарно свою роботу, щоб усе було законно. Уточнили обставини зупинки, виявили, який це був патруль. Наш хлопець розповів, як велось спілкування з інспектором. Єдине, що спитали, чи вимагали від вас кошти. Ну, якби вимагали, то я б у минулому відео і розповів, такого не було. І по моєму проханню ми ще обсудили, які ж все-таки є права у поліції по зупинки транспортних засобів. Ну, я хочу вам сказати, що у поліції дійсно дуже багато прав по зупинці транспорту, особливо у військовий стан, а ще більше це у районі бойових дій. Там у поліції взагалі, можна сказати, розв'язуються руки і вони можуть усе перевіряти. А саме у них основна задача – це перевірка документів особи. Це може навіть буде паспорт. Якщо є питання по транспортному засобу, перевіряють, чи не підробні права та належність автомобіля. Автомобіль по техпаспорту. І також можуть перевірити ВІН-код, чи не є ця машина у розшуку. Також можуть перевірити вашу зброю, чи вона зареєстрована. І можуть перевірити ваш багаж, щоб там не було і наркотичних речовин та алкоголю. Ну, ми спілкувалися близько години, нам дуже цікаво порозповідали, що саме робить ще поліція. Я, чесно кажучи, думав, що це поліція – це тільки інспектори, які там стоять, тормозять машини, перевіряють і все. Ні, ну, в районі бойових дій на поліцію ще, як я кажу, нагрузили ще дуже багато справ. Поліція постійно на зв'язку з усіма бригадами, які навколо тут стоять. Бригади звертаються з різними проханнями, там розселити якийсь підрозділ. Поліція допомагає. Також і реєстрація трофейної та здача трофейної зброї, пошук вкрадених військових автівок, також перевірка автівок на євробляхах, які волонтери передавали у військову частину. Був випадок, коли там 10 автівок
передали на військову частину, 5 доїхало, а 5 немає. То по орієнтуванню перевіряються автівки на євробляхах, звіряється ВІН-кода і дивляться, чи стоїть вона на учоті військової частини, чи ні. Чи було передано саме волонтерами, чи це купували самі військові, то це все перевіряється. Ну і виявлення шляхів постачання наркотичних засобів та алкоголю в район бойових дій. Хто не знає, все це заборонено у Донецькій області, як мінімум. Ну, наркотики по всій Україні, то вже ж. Тут, чесно кажучи, дуже така приємна розмова, дуже багато цікавого я знав для себе по роботі поліції. І дай Бог, щоб усі служби, там, які чують критику у свою сторону, вони розбиралися з цією ситуацією, приймали якісь міри, розбирались і потім показували, як вони змінились. А не так, як роблять інші, що тільки удаляйте відео, пишіть там записки якісь чи ще щось на камеру, кажіть, що ви там не праві. Ні, ось приклад. Я не очікував такого. Дружківська поліція все чемно, все класно, все розрулила. І дякую, що допомагаєте, саме вже знаю, що допомагаєте нашим бригадам, які тут стоять, то завдяки усім ми тільки разом і переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.